Не пропускає занять із студентами, щодня ходить на роботу пішки. Йому 99. На запитання, що змушує його працювати у такому поважному віці, Максим Дученко відповідає – саме життя. Адже має ясний розум і може, а головне хоче, приносити користь суспільству. Бути лікарем – це покликання. На питання, скільки життів врятував, Максим Андрійович не може назвати точну цифру. Говорить, тисячі людей пройшли через його руки. Війну займав должності адміністративні. Я був батальйонним врачом моторизованого десантного батальйону, потім бригадним врачом, а потім дивізіонним врачом. І я займався не тільки раненими, скажімо, оказував першу допомогу, але моя задача була, щоб обезпечити медицинську службу відповідальну, ну, скажімо, дивізії. У його роду всі довгожителі. Мать 97 років прожила, сестра 94, один брат 90 років. Це один із суттєвих факторів. Я дійсно оптиміст. Я легко переношу радості і легко переношу гадості. У юності працював не за професією та отримував копійки, тому вирішив здобути освіту. У 1939 році став слухачем Ленінградської військово-медичної академії. Цей навчальний заклад Максиму Дученку довелося закінчити за 4 роки. Два з них він навчався у блокадному Ленінграді. У вересні 1941-го німці розбомбили продовольчі склади, після чого розпочалося напівголодне існування. Ми в сутки отримали 125 грам хліба, полкілограма сахара на місяць. І що то з кілограм кокосового масла. От наш пайок був. Причому ми займалися, коли німець на фронті, там, на своєму участку, проявляв активність. Ми здавали книжки, отримали оружие і в траншеї. Шуміли там, создавали видимость, що прийшли нові часті. Першу медаль Максим Дученко отримав саме за оборону Ленінграда. Після війни зайнявся лікувальною практикою у Трускавці. Там захистив кандидатську дисертацію, підготував докторську. А потім вирішив піти з військової медичної служби у відставку і подав рапорт. Хоча до 25-річної вислуги залишалося всього 6 місяців. Осталось для того, щоб вийти в відставку, не в запас, а в відставку. З сохраненням всього воєнного. Я все-таки написав рапорт, щоб уволитися. Два рази з управління воєнно-медицинського кадру присилали. Ізвісно ли вам, що осталось дослужити до 25 років 6 місяців? Я писав, що ізвісно. Ну, мабуть, там, хто писав, подумав, от дурак. Потім працював у Казахстані, згодом перебрався до Харкова. Останні 44 роки живе і працює в Полтаві. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».